Селям алейкум, харлашамлар. Приветствую. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Ну, начнем, конечно же, из самых актуальных новостей из времени оккупированного Крыма, о которых нам расскажет наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума. Рома, привет. Какие новости готовите в вечерние выпуски «Заман»? Привет, Гульсум. Главная новость сегодняшнего дня – это так называемый суд над крымскими татарами в Ростове-на-Дону. Южный окружной военный суд в Ростове-на-Дону вынес приговор фигурантам так называемого дела о терроризме. Рустему Мирусинову, Арсену Абхаирову и Искандеру Абдулганиеву осудили российские оккупанты к огромным срокам. Речь идет о так называемой красногвардейской группе. Так вот, Рустема и Мирусинова приговорили к 17 годам лишения свободы с отбыванием первых 2 лет в тюрьме, а потом остальной срок в колонии строгого режима. Также ему назначен 1 год ограничения. Арсена Абхаирова приговорили к 13 годам с отбыванием первых 2 лет в тюрьме, а Искандера Абдулганиева к 12 годам. Также с отбыванием первых 2 лет в тюрьме. Но на оглашение приговора политзаключенные были одеты в футболки с надписями «1944 назначены в предатели», «2016 назначили в террористы». И изучение религии не терроризм. Но это никак не повлияло на решение так называемых судей, хотя прокуроры просили тот срок 50 лет на троих, но во время так называемого процесса по обвиняемым скостили обвинения на 6 лет. Вот такой вот гуманизм по-российски. Адвокаты заявили, что будут обжаловать этот приговор в международных судах, а сами обвиняемые, конечно же, свою вину не признали. И мы расскажем, как проходило это судилище, как оккупанты пытались не пустить на суд тех, кто хотел поддержать ребят и ехал к ним из Крыма в российский Ростов, чтобы поддержать их возле здания суда. Расскажем о том, как задерживали тех, кто собирались возле оккупационного суда в Симферополе, чтобы наблюдать за трансляцией, и как преследуют даже тех, кто хочет просто поддержать ребят, которых обвиняют незаконно обвиняют в преступлениях, которые они не совершали. Есть и реакция украинского государства на этот так называемый приговор. Военными преступлениями назвали этот приговор в постоянном представительстве президента Украины в Крыму. В представительстве заявили, что Украина приложит максимум усилий для фиксации, тщательного документирования и расследования этих фактов. Весь мир должен знать о системных и массовых нарушениях прав человека и нарушениях прав коренного народа на территории временно оккупированного Крымского полуострова, заявили в постоянном представительстве президента Украины в Автономной Республике Крым. Отреагировала на этот приговор и омбудсмен Людмила Денисова. Она назвала его незаконным и политически мотивированным. Она охарактеризовала приговор 3 крымским татарам, которых российский суд, как я уже говорил, безосновательно приговорил к колонии за преступления, которые они не совершали. Людмила Денисова обратилась к международному сообществу с просьбой объединить усилия и усилить давление на Россию, чтобы прекратить политически мотивированные преследования граждан Украины на временно оккупированном Крыму и освободить пленников Кремля. Поддержали подсудимых и на материке, здесь в Киеве, прошли акции поддержки, солидарны с семьями крымских политзаключенных. Терроризма в Крыму не было до появления России. Полвека тюрьмы на 3 за религию. С такими плакатами к офису президента Украины вышли активисты и правозащитники, чтобы поддержать крымских фигурантов так называемого дела о терроризме. Участники акции призвали власть не забывать об украинцах в России, в российских тюрьмах. И они заявили, что основная задача этих обысков и этих арестов в Крыму – это сделать полуостров немым и запуганным. Они обвинили оккупантов в том, что те пытаются запугать крымских татар и украинцев, которые находятся во временно оккупированном Крыму и которые декларируют иную позицию от официальной позиции оккупантов.
Одиночный пикет в знак протеста против приговора 3 крымским татарам провел и наш журналист и ведущий Сейтумер Сейтумеров. Он вышел к зданию посольства Российской Федерации в Киеве. Он держал в руках плакат «Терроризма в Крыму не было до появления России». Он назвал как раз Россию главным террористом, которая пришла на полуостров. Будем говорить также в наших выпусках и о ситуации с коронавирусом на полуострове. Там по-прежнему ситуация очень сложная и тяжелая. Люди умирают, лекарств не хватает. В больницы, чтобы попасть, нужно или кому-то заплатить, или иметь каких-то знакомых, чтобы могли помочь в больнице. А так всех отправляют лечиться на дому, прописывают просто вот препараты, которых на полуострове очень сложно найти. Будем говорить и о том, что оккупанты в Крыму вымогают от митрополита Климента, митрополита Крымского и Симферопольского православной церкви Украины, снести храм в Евпатории и заплатить за это штраф. Парадокс ситуации в том, что требования от так называемых судебных приставов Климент получил сегодня, и в этом требовании указано срок исполнения тоже 3 ноября. В его защиту уже выступили в представительстве президента Украины, назвав это дело политическим преследованием. Там сообщили, что обратятся в правоохранительные органы для документации этого преступления. Вот такие новости у нас будут сегодня. Ну, не только будем говорить, не только об этом будем, конечно же, говорить. Поэтому подключайтесь к нашим эфирам в 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум. Спасибо, Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов с нами на прямой связи из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски «Заман» на украинском и на крымско-татарском языке. Ну а мы переходим к обсуждению вышеупомянутых новостей. Но прежде всего хочу еще раз сказать, что вы можете подключаться к нашему эфиру. Также у нас прямой эфир. Можете звонить нам абсолютно бесплатно по Вайберу +380 73 419 41 58. И по скайпу можете звонить atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начнем с основных новостей сегодняшнего дня, которые отметил Роман. Действительно, сегодня Южный окружной военный суд в российском Ростове-на-Дону осудил 3 фигурантов красногвардейского так называемого дела Хизбу Тахрир суммарно на 42 года тюремного заключения, сообщает общественная организация «Крымская солидарность». А вот с вечера, с 2 ноября, сотни крымских татар, которые выехали из Крыма в Ростов-на-Дону на оглашение приговора, удерживали сотрудниками российской ДПС на так называемом Керченском мосту. После 10-часового ожидания люди вернулись на территорию временно оккупированного Крыма. Давайте подключим к нашей беседе сейчас адвоката Эмиля Курбединова, который сегодня находился в Ростове-на-Дону. Эмиля, салям алейкум. Алейкум салям. Эмиля, расскажите нам подробнее о ходе судилища над крымскими татарами в Ростове-на-Дону. Ну, многим он не отличается. За эти 6 лет мы увидели, насколько беспрецедентно и беззаконно это проходит. Опять были секретные свидетели, опять псевдоэкспертизы, как мы говорим, и опять сумасшедшие сроки за разговоры о политике, об исламе, о народе, о ситуации в Крыму и так далее, и даже о воспитании детей, потому что на одном из аудиозаписей, на одной, которую представили сотрудники ФСБ, ребята обсуждали, как воспитывать детей по нашей культуре, по культуре ислама и так далее. И это явилось тем, что сегодня дали им 18, 13, 12 лет лишения свободы в колонии строгого режима. Вы ожидали, то есть, такого решения? Конечно, мы ожидали, это ожидаемое решение от Южного окружного военного суда, потому что ни один из наших доводов никогда не берется во внимание, и мы всегда говорим в первую очередь о международной конвенции, о том, что вообще не могли преследовать наших соотечественников и не могли, конечно же, насильственно угонять с территории Крыма как граждан Украины. Это, к этому не прислушивается военный суд.
Эмилиха, а вот как вы оцениваете вот эту ситуацию, когда сотни крымских татар хотели поехать на суд, поддержать своих соотечественников, да, и вот оккупанты, оккупационные представители правоохранительных органов просто препятствовали тому, препятствовали даже тому, чтобы люди хотели просто поддержать? Никакого вообще основания задерживать сотни крымских татар у власти не было. Это преступление, которое носит массовый характер, это ограничение свободы. Вот именно по национальному признаку предвзятое преступление под руководством спецслужб, которое было спланировано. И на Крымском мосту в холоде люди разного возраста там были, их абсолютно безобоснованно, по надуманным основаниям продержали до утра. Да, я думаю и считаю, что это было на самом деле совершено превышение должностных полномочий и преступления. Да, если говорить сухо с юридической Мгм. точки зрения. А как, а А делается зачем? это все для того, чтобы запугать народ, для того, чтобы никто не желал ездить, вот, чтобы все это... Мгм, у нас, видимо, задержка в Да, связи. Гульсум. Да, у нас, видимо, задержка связи. Эмилиха, и каковы дальнейшие действия защиты? Мы будем это обжаловать, нам нужно пройти несколько судов, это апелляцию и так далее, то есть на национальном, так скажем, уровне. И потом, конечно же, мы будем обращаться в международные инстанции для того, чтобы международные инстанции дали соответствующую адекватную оценку этим приговорам военных троек в Ростове-на-Дону с этими сумасшедшими сроками и так далее. То есть у нас в перспективе это международные инстанции. Çok sağ olunuz Эмилиха. Это был адвокат Эмиль Курбединов с нами на прямой связи. Сağ olunuz. У президента Владимира Зеленского уже отреагировали на решение оккупационного суда. Вот что там сказали. Дії влади Російської Федерації з переслідування наших громадян та ув'язнення Рустема Емірусіїнова, Арсена Абхаїрова та Ескендера Абдулганієва є воєнним злочином, та кожен представник російської влади та окупаційної адміністрації рано чи пізно понесе персональну кримінальну відповідальність за цей злочин. Сегодня под зданием офиса президента Украины в Киеве прошла акция в поддержку крымских татар, фигурантов красногвардейского так называемого дела о терроризме, которым сегодня суд в России вынес обвинительный приговор. Крымчанам дали 42 года на троих. Этот незаконный приговор уже прокомментировал уполномоченный Верховной Рады Украины по правам человека Людмила Денисова. Я засуджую неправомірне рішення російського військового суду, адже наших співгромадян звинуватили у злочині, якого вони не скоювали. Хочу підкреслити, що права і свободи кримських татар грубо порушувалися з моменту незаконних обшуків у їхніх будинках і затримань. Так, порушено право на об'єктивне розслідування, на ефективний засіб правового захисту, справедливий суд і принцип презумпції невинуватості. Политический обозреватель Тарас Черновол подключается к нашему эфиру. Пане Тарасе, витаю вас. Салейкум алейкум. Алейкум. Очередные ужасные сроки крымским татарам. Как вам, что скажете? Тут не можна нічого нового сказати, окрім того, що ми не один раз вже говорили, що це те, що називається державний тероризм. Цих людей звинувачують в тероризмі на абсолютно надуманих підставах за їхні релігійні погляди, які практично ніде в світі не визнаються навіть за екстремістські. Тому що, ще раз кажу, це є одне з віровчень ісламу, яке нічого екстремістського не несе. Але їм пришивають уже навіть не екстремізм, як на самих початках робили, а тероризм, і сують воєнним судом. Знаєте, тероризм з одного боку вигаданий, фальшивий, надуманий, а з другого боку найстрашніший. Тому що коли терористом стає держава, яка знищує, тому що це фактично, якщо не вдасться світовим співтовариством, якщо не вдасться через повернення Криму колись до складу України, через інші речі вирвати цих людей, то ми розуміємо, що навіть попри те, що вони там ще не є людьми похилого віку, шансів повернутися з тих ув'язнень, в них не так вже й багато. Держава Росія є державою-терористом. Це ми мусимо зрозуміти. І кожен раз, коли в кого-небудь появляється
з'являється бажання з Росією розмовляти як з нормальною цивілізованою країною, мусять згадувати які суди. Це є країна, в якій немає нормального права, в якій немає нормального гуманізму. Це є країна, в якій навіть такі традиції не розглядаються як щось адекватне. Тобто, насправді, треба підходити до того, що ми, ведучи переговори з Росією, маємо приблизно себе поводити так, як тоді, коли ведете переговори з терористом. У даному випадку по цих всіх судах, а їх все більше і більше, вони ж продовжуються. Кожен раз ми чуємо мало не щотижня про такі страшні вироки, про ті засудження. Ну, мені здається, що це єдине, треба шукати кілька механізмів на реагування на них. Один з них – це є міжнародний. Дуже шкода, що зараз, на жаль, зависає механізм Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, тому що саме в цей час, в листопаді місяці, завжди тема порушення прав людини в Криму і національних прав кримських татар вже не один рік виносилася на засідання Генасамблеї ООН і була дуже неприємним фактором для Росії. Мы уже сколько говорим про ужесточение санкционного давления в отношении Российской Федерации. Каждый раз мы видим ужасные сроки, которые выносят оккупационные власти крымским татарам, политическим заключенным. Разве это не должно послужить основанием для ужесточения санкционного давления в отношении России? Что нужно для этого сделать? Я думаю, що рано чи пізно це дасть свій ефект. Я думаю, що тут нам бракує просто трохи наступальності. Заяви з цього приводу правильні. Слава Богу, після року мовчання, чи там трохи меншої кількості мовчання з приводу Криму, зараз по Криму висловлювань є багато, заяв багато. Але, ну, напевно, на міжнародному рівні треба більше тиснути. Я розумію, що зараз періоди карантину, очевидно, що світ зайнятий іншими темами, іншими проблемами. Терористичні атаки, які зараз відбулися в двох європейських державах, Франції і в Австрії, будуть використані 100% Росією для лобіювання своїх позицій, для доказів, що вони, мовляв, судять не просто там сповідників ісламу, а судять терористів, будуть пробувати порівняти цих людей, які ніколи, ну, я думаю, мухи, мабуть, не образили, і порівнювати з тими, хто вчинив терористичні акти, залякає там представниками чи з ісламської держави. Але насправді, я думаю, що рано чи пізно Росію за це покарання дістане, і, очевидно, все ж таки той санкційний тиск, який буде на неї, буде достатньо сильним, щоб вирвати цих людей з ув'язнення. Я думаю зараз про інше. Нам все-таки в Україні треба вернутися до одного механізму, який ми завжди десь не допрацьовували в ньому. Це є механізм заочного засудження. Ми ж розуміємо, що цих людей, яких засудили в Криму, кримських татар, засудили незаконно. Є прокурори, є судді, які це роблять. Їх дуже обмежене число. Давайте зрозуміємо. Як правило, цих людей, кримських татар, українських активістів, судить буквально кілька суддів, і вони завжди повторюються, і звинувачення готують ті самі слідчі, ті самі прокурори. Перше, ми маємо акцентувати тиск міжнародної спільноти саме на конкретні ті прізвища. Якщо ми не можемо вибити зараз додаткові санкції проти Російської Федерації, добиватися за принципом списку Магнітського, створення відповідного списку по переслідуванню, тероризуванню людей в Криму за їхні релігійні і громадські погляди. Але ми маємо і самі відкривати кримінальні провадження. Слідчий, який незаконно звинуватив і незаконно посадив людей, які живуть на території Криму, які, я закінчу тільки, і ми самі, весь світ визнає територію української держави. Це злочин, створений на території української держави. Ми цього слідчого маємо судити в українському суді в заочному засудженні. Він має знати, що рано чи пізно, коли Росія не зможе забезпечити йому безпеку, він буде оголошений міжнародний розшук, його будуть скрізь шукати, і врешті-решт якась майбутня російська влада видасть його в Україну, де він матиме відсидіти повний термін за злочини проти правосуддя. Оце, мені здається, досить дієва річ, яка могла Тогда би нужно якийсь будет момент вести зупинити. переговоры с Интерполом, которая, к сожалению, не принимает заявки по Крыму. О, там дуже трудно. Очень сложно. Знаєте, з Інтерполом є проблема. Да, Нам это есть треба- проблема. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Айдера Азаматова, адвоката из времен оккупированного Крыма. Он с нами на прямой связи. Айдер, ассаляму алейкум. Алейкум салям. Айдер ага, насколько для вас было ожидаемым решение сегодня Южного окружного военного суда в российском городе Ростов-на-Дону? Ну, не было ни для кого секретом, что приговор будет именно такой, который был сегодня. И более скажу, даже перед переходом на стадию последнего слова
насколько мне известно, судьи уже сказали, что 3 ноября будет вынесение приговора. То есть они, не дожидаясь последнее слово подсудимых, уже сказали, что будет приговор. Вот. Может быть, надо было как бы паузу выбрать, но они даже не постеснялись и сказали, что 3 числа вот будет вынесен приговор, а приговор уже вынесли. Мы знаем, какой жестокий, честно сказать, и с такими суровыми сроками, за убийство столько лет не дают лишения свободы, как за разговоры обычные. Айдар-ага, а как быть с тем, что мы знаем, что вчера вечером также задержали наших соотечественников, которые ехали в город Ростов-на-Дону, чтобы поддержать наших политических заключенных. Их удерживали 10 часов, а потом развернули обратно на территорию полуострова. Как быть с этим? Что это означает? Знаете, я думаю, что власти Крыма и уже Российской Федерации понимают, что это не преступники на самом деле. Их столько людей поддерживает, и для обычных преступников настоящих столько людей никогда не поддерживают и не поддерживали бы. Вот. Эти люди поехали туда просто поддержать, и не более того, они больше ничего не могут сделать. Вот все, что они могли сделать, это поддержать людей в такую сложную минуту и поехать показать свою солидарность с этими незаконными гонениями, так скажем. Ну и видите, как все произошло. Спланировано, скорее всего, все это было. Сделали все возможное для того, чтобы эти люди не могли доехать в то время вынесения приговора. И удерживали людей. На мой взгляд, это было, честно сказать, процессуально незаконно, потому что людей могут удерживать не более 3 часов для выяснения их личных данных. Если нет у них документов при себе, удостоверяющих личность, тогда еще не более 3 часов. Но в данном случае людей больше продержали, не объясняя, почему это сделано. Что интересно. Вообще не объясняли. Проверка документов, проверка чего-то, и все на этом. Больше не могли объяснить, для чего это с чем сделано. вы это связываете? Они просто боялись этой поддержки или что? Вы знаете, не всегда в ростовских судах приходит очень много людей, количество 200-300, а то и 500 человек. Это непривычная ситуация и непривычная картина. Люди из Крыма приезжают, показывают, что они солидарны. И вообще в России как-то не принято митинговать, как-то недовольствоваться чем-то. Просто все должно быть тихо, спокойно. И суды, хотя они открытые для общественности, они тоже сейчас проходят, по сути, в закрытом режиме, потому что в связи с коронавирусом людей туда не пускают. Но, естественно, для того, чтобы не было этого внимания общественности, создают такие условия, скорее всего, для людей, чтобы они просто не смогли присутствовать хотя бы на улице во время этого процесса. Правильно ли я понимаю, что сегодня в Симферополе также было оказано давление со стороны представителей оккупационных властей, структур, органов правоохранительных, которые вышли поддержать политических заключенных? Во время оглашения приговора здесь в военном гарнизонном суде по ВКС принимали участие, я так понял, защитники некоторые. И на улице находились люди, которые тоже пришли просто показать свое несогласие с такими преследованиями. И за это 4 человека задержали. Сейчас что им будет суд. меняют сейчас? Им вменяют одному человеку организацию несанкционированного пикетирования, и 2 людям, 2 гражданам нарушение правил поведения во время коронавируса, так скажем, я простыми словами скажу. И первая статья — это за нарушение при проведении пикетирования, которое не согласовано с администрацией города Симферополя. Чем это грозит? Это административное правонарушение, насколько я понимаю? Да, это административный материал. 2 людям, которых у меня подзащитны, это Бекиров Ирфан, ему грозит по первой статье штраф от
10 тысяч до 20 тысяч рублей, или общественные работы 40 часов до 40 часов, и по второй статье от 1000 до 30 тысяч рублей. А вот того, которого по второй части за организацию вот этого вот пикетирования незаконного, могут на 10 суток админарестом, присудить 10 суток админареста, и он может находиться в изоляторе для админзадержанных. То есть сейчас идет уже судебное заседание, правильно я вас поняла? Ну вот уже вызывают защитников, тоже уже надо идти для рассмотрения мы вас тогда данного отпускаем, материала. ждем от вас новостей. Айдар Ага, Чухсагул, что связались с нами. Айдар Азаматов, адвокат, был с нами на прямой связи. Мы ждем от вас подробнее новостей по завершению судебного заседания в отношении сегодня задержанных уже 4 крымских татар. Пане Тарасе, вы знаете, что сейчас очень активно обсуждается вопрос создания крымской платформы по деоккупации полуострова. Вот как вы считаете, в рамках этой платформы можно ли будет решать какие-то гуманитарные вопросы, в том числе и освобождение политических заключенных, которых становится, как мы видим, все больше и больше? Знаєте, на мій погляд, і все-таки я, може, тут буду так не зовсім кінцево якусь свою позицію формувати. Її треба розглядати паралельно з тим, як будуть себе поводити, на що будуть готові потенційні партнери наші та такою платформою. Тому що одна річ, що хочемо ми, друга річ, на що готові ті, кого ми хочемо туди включити. Але я би думав, що в цій ситуації нам треба розкручувати дві паралельні речі. Кримська платформа, так звана, вона має бути спрямована для максимального тиску на РФ, щоб підвищувати вартість окупації, ціну окупації, цього терору, який там Росія проводить. Саме на це. А це речі, які, як правило, не дуже спонукають до якого діалогу. Тим більше ми розуміємо, що в цих політичних, геополітичних питаннях припинення незаконної анексії і окупації Криму, нас дискусія з Росією, скажімо так, буде дуже недружньою. А тему прав людини, звільнення політв'язнів, де треба апелювати до гуманізму, до інших подібних речей, я би казав, що, може, треба все-таки виносити на іншу міжнародну площадку. На жаль, дуже сильно зіпсувався рівень ряду міжнародних організацій, в тому числі і таких, як Міжнародна амністія, яка колись, коли я ще був малим школярем, я пригадую, як нашу родину вони захищали від радянських репресій. Зараз вони стали досить заполітизовані, і там відчуваються проросійські впливи так само. Але і туди, і до них, і можливо навіть створення окремої серйозної площадки, в яку включати різні країни, які, може, будуть не тими країнами, які готові тиснути на Росію з питань припинення незаконної анексії, але це мають бути досить багато ісламських країн, в тому числі і тих країн, з якими Росія має відносно добрі або хоча б епізодично добрі відносини. І ці країни було би добре, щоб вони стали основою саме отакої гуманітарної акції, добиваючись, вимагаючи, впрошуючи, переконуючи звільнити людей, яких засудили за сповідування релігійних своїх поглядів, нічого більше. Я думаю, що така, може навіть в першу чергу ісламська, раніше побудована на країнах, в яких домінуючою релігією є іслам, така платформа, саме гуманітарного типу, вона мала б бути окрема, тому що сумістити жорсткий пресинг на Росію, який має робити платформа з вимогою деокупації, і гуманітарні питання, в яких треба дуже делікатно поводитися, буде дуже трудно. В такому випадку або одна, або друга складова в тій платформі просто буде розвалюватися. Хоча, звичайно, що так. Давайте вот подключим к нашей беседе сейчас правозащитницу Татьяну Печончик, которая с нами сейчас на прямой связи. Пани Татьяна, витаю вас. Добрый вечер. Сегодня в очередной раз мы видим, как оккупационные власти по приказу Кремля выносят ужасные былинные сроки для крымских татар. Суммарно их осудили на 42 года лишения свободы. Как с этим быть? Что могут делать сегодня правозащитники? Так, на жаль, це дуже сумна ситуація. Власне, Росія продовжує політично мотивовані переслідування в Криму, і левова частка людей зі списку політв'язнів, а це сотня українських громадян, які сидять в тюрмах в окупованому Криму та в Російській Федерації, є саме кримськими татарами, а з них найбільша частина саме проходять по так званих справах Хізбут Тахрір. І, власне,
всі попередні звільнення, які були здійснені, яких вдалося добитися, вони не включали людей, які є фігурантами цих справ. Тобто це досить складне питання домагатися їхнього звільнення. Але власне я трохи не погоджуюся з вашим попереднім доповідачем, коли він, по-перше, говорив про Amnesty International, що вона вже не така. Якраз Amnesty International добивається звільнення політв'язнів, зокрема Сервера Мустафаєва, координатора Кримської солідарності, якого вона визнала в'язнем сумління, і український офіс Amnesty, і міжнародний офіс проводили кампанії солідарності, так само вимагають, як вони в радянські часи боролися за звільнення політв'язнів радянських, так само зараз вони підтримують і кримських татар. І справді у вас уже в ефірі йшлося про те, що створюється Кримська платформа, яка має стати об'єднанням країн для того, щоб піднімати питання Криму і тиснути на Російську Федерацію. Я насправді не думаю, що питання політв'язнів треба виокремлювати в якусь окрему формат чи платформу, бо це буде тільки послаблювати. Я вважаю, що всі ці питання треба рухати разом, і потрібно посилювати тиск на Російську Федерацію для того, щоб нам звільнювати нових людей. Тому що, на жаль, фактично ми бачимо, що за останній рік, останнє звільнення політв'язнів кримських відбулося вже більше, ніж рік тому, в вересні минулого року, коли був звільнений Олег Сенцов, інші політв'язні. Після того жодних звільнень кримських політв'язнів не відбулося. Натомість 20 нових людей були кинуті за ґрати, тобто загальний список тільки зріс, і Російська Федерація тим звільненням Сенцова та інших намагалася продемонструвати, що це питання закрито. Нам потрібно доносити до наших міжнародних партнерів, що воно не закрито. Більш того, Російська Федерація погіршує ситуацію в Криму, і вона дає просто страшні сроки людям, які проходять по абсолютно сфабрикованих справах, тому що, звичайно, навішувати ярлик терористів, екстремістів – це улюблена практика Російської Федерації. Таким чином просто забирають людей з сімей, позбавляючи їхнього майбутнього, людей, які не вчинили жодних злочинів. І от вироки сьогоднішні для так званої красногвардійської групи в справі Хізбут Тахрір стали ще одним підтвердженням. Але в чому я можу погодитися з попереднім доповідачем, що, звичайно, нам треба розширювати, власне, коаліцію країн, які тиснуть на Російську Федерацію, не тільки підключати країни Євросоюзу, чи США, чи Канаду, чи Австралію, але справді треба підключати країни з мусульманського світу, де домінуючою релігією є мусульманство, для того, щоб вони так само вступалися і боролися за звільнення цих людей. Дуже дякую вам, пані Тетяна. Тетяна Печончик, правозахисниця, була з нами на прямому зв'язку. Чохсагол у нас. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба во время телефонного разговора с министром Европы иностранных дел Франции Жаном Ивоном Ле Дрианом пригласил Французскую республику принять активное участие в работе Крымской платформы. Об этом сообщается на сайте Министерства иностранных дел Украины. Вот что там говорят. Дмитро Кулеба повідомив французькому колезі про ініціативу створення Кримської платформи – міжнародного формату, який консолідує зусилля міжнародної спільноти щодо деокупації Криму, захисту прав людини в умовах тимчасової російської окупації. Ле Дріан висловив подяку за запрошення і запевнив, що принципова позиція Франції щодо невизнання спроби анексії Криму триватиме, як і відповідна політика обмежувальних заходів щодо Росії. У зв'язку з цим французька сторона розгляне інформацію про запуск Кримської платформи, наголосив Ле Дріан. Пане Тарасе, какую роль в рамках Крымской платформы, насколько серьезную будет занимать Французская республика? В случае, если она согласится участвовать в ней. На сьогоднішній день найкращий період для того, щоб залучати Францію до подібних дій. Дуже грубі порушення прав людини в Росії, які відбуваються, і в тому числі справа Навального, яка для нас ніби видається не такою критичною, як те все, що інше ми бачимо. Це ж масові вбивства на Донбасі, терор, це страшні засудження, зникнення, викрадення людей, вбивства людей в Криму, які, на наш погляд, набагато страшніші. Але та ж сама справа Навального переломила щось у французів. От
Може, це факт застосування хімічної зброї, може інші моменти, але це спрацювало. І сьогодні Франція з такого, знаєте, досить послідовного прихильника Росії, з підігрувача російським інтересам, раптом стала дуже жорстким критиком. За таких умов ми маємо допомогти французам визначитися остаточно. Пропозиція, яка була зроблена паном Кулебою, французькому міністру, вона доречна абсолютно. Але я думаю, єдине, що враховуючи те, що Франція є фактично президентською державою, було би добре, щоб ця пропозиція була продубльована Володимиром Зеленським на адресу пана Макрона. Тому що все-таки основні рішення міжнародних питаннях, особливо тих, які стосуються Росії, хоче приймати особисто Макрон. Він дуже амбітний. Тому тут є чисто технологічні моменти, що треба зробити, щоб це реалізувати. Але Франція, яка півроку назад точно не була б готова для подібних дій і гарантовано ніяким чином би не відреагувала на українську пропозицію, зараз за неї може вхопитися. Тут треба підігрувати теж тим моментом, що це є в першу чергу гуманітарна акція. Тому я якраз не згоден з включенням з нашою колегою правозахисницею. Насправді, нам потрібно в даній ситуації, я думаю, розділяти ці дві акції. Так, обов'язково на тій платформі, яка колись, я надіюсь, буде створена, має йти питання і прав людини, але я розумію, що добитися реального звільнення можна буде в дещо іншому переговорному процесі, який буде важко сумістити з жорстким пресингом на Російську Федерацію. Тому я думаю, що долучати Францію потрібно до двох акцій, до двох напрямків. Франція хоче бути учасником серйозних переговорів, серйозних дій, які пов'язані з гуманітарними питаннями. Для неї це важливо. Це є ніби певний образ французької демократії. І на це, по-моєму, зараз треба дуже активно тиснути. Що питання стосується платформ про деокупацію, ну її треба хоча б розробити, що це таке. Поки що всім пропонують, але нікому не пояснили з наших зарубіжних партнерів, що ми маємо на увазі під платформою Крим, так званою Кримською платформою. Давайте перейдем к следующей не менее важной теме, к скандалу вокруг решения Конституционного суда Украины. Вот на фоне этого скандала президент Владимир Зеленский призвал парламентскую фракцию «Слуга народа» обязательно поддержать его жесткие инициативы по КСУ. Об этом он сказал в своем обращении к народным депутатам еще вчера. Давайте его послушаем. Очевидно, що за підсумками ваших сьогоднішніх рішень, голосувань, будемо приймати глобальні рішення. Спробуємо жорстко перезавантажити всю систему, тому що час розмов закінчився. Закінчився час умовлянь і м'якості. Потрібно прийняти жорсткі рішення щодо Конституційного суду. Обов'язково. Це навіть не прохання. Ніяких прохань, коли знищують цінності. Член Конституционного суда Украины Игорь Слиденко заявил, что президент Владимир Зеленский открыто призывал народных депутатов от «Слуги народа» к свержению государственного строя. Более того, он сказал, что Зеленский наговорил себе на 150 лет тюрьмы. Конец цитаты. Подробнее давайте его послушаем. Хіба ви самі не бачите, що відбувається? Ви що, не бачите, що президент сказав у цьому аудіозаписі? Президент вголос закликав депутатів до повалення державного ладу. Це вже не вигадки РНБО, що Конституційний суд зазіхав на державний лад. Чим зазіхав? Що Конституційний суд скасував 366 статтю Кримінального кодексу та сказав, що її треба вдосконалити? Це навіть коментувати незручно. Ряд решений Конституционного суда спровоцировали политический кризис в Украине, а ситуация требует жестких решений. Об этом на своей странице в Facebook заявил руководитель Офиса президента Андрей Ермак. Безумовно, зараз маємо класичну політичну кризу, яка спровокована цілим рядом рішень Конституційного суду і ситуативним антипрезидентським союзом відомих політичних груп. Так, ситуація складна і вимагає жорстких і командних рішень. Втім, подібні кризи – основа всіх сучасних демократій. Вони дозволяють долати внутрішні конфлікти і вирішувати суспільні протиріччя. Глава президентской партии «Слуга народа» сказал, что поддержит законопроект президента Владимира Зеленского в случае, если он будет вынесен в зал парламента о распуске Конституционного суда.
Я підтримую президента і законопроект президента. Буду голосувати за нього, якщо він буде в залі. Також, мабуть, буду підтримувати інші законопроекти, які спрямовані на повернення антикорупції всієї нашої системи антикорупційних органів і паралельно, які спрямовані на, скажімо так, дисциплінаризацію Конституційного суду. Найвищий рівень дисциплінаризації – це те, що запропонував президент. Просто їх розігнати. Інший варіант – це збільшення кворуму для повноважності до 17 людей. Цей законопроект вже на підписі в депутатів. Я його автор разом із паном Юрчишиним із «Голосу» і з колегами з інших фракцій. Высказались и во фракции «Европейская солидарность». Сегодня, выступая с трибуны Верховной Рады Украины, народный депутат от «Европейской солидарности» Артур Герасимов сказал следующее. На додаток до кризи в економіці, до провалу з епідемією, Україна вже тиждень тоне в найбільшій політичній кризі за останні роки, яка має ознаки конституційного перевороту та узурпації влади з боку Зеленського. Зеленський відкрито тисне на депутатів, аби ті ухвалили закон про розпуск Конституційного суду. Це спроба отримати ручний Конституційний суд, який потім визнаватиме всі капризи Банкової. Давайте сейчас услышим позицию фракции «Голос». Соломія Бобровська, народний депутат України, фракції «Голос», з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Соломія, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Доброго дня. То, что происходит сегодня вокруг решения Конституционного суда Украины, которое фактически хоронит антикоррупционную реформу, можно ли назвать конституционным переворотом? Я вважаю, що насправді законопроект, який поданий президентом Зеленським, хоронить Конституційний суд України, який насправді лежить в підвалинах, фундаментах держави і пильнує за тим, як основний, найважливіший суспільний договір був складений в державі і як він працює. Тому, чесно кажучи, я все ж таки прихильниця того, що, безперечно, кримінальні справи ми не повернемо, і треба буде починати всю роботу величезно заново робити, особливо по порушенню кримінальних справ за чи неправильне декларування, чи за якісь от нюанси порушення антикорупційного законодавства. Але вважаю, що набагато страшніше момент, коли ми ставимо під сумнів діяльність, легітимність Конституційного суду, і справді вважаю, що президент в такому разі перевищує свої повноваження, і особливо той тон, який він застосував до своєї фракції, і ультимативний, він ні до чого доброго не приводить в двох випадках. І перше, як він тисне на депутатів щодо порушення Конституції, це раз. А друге, це якщо він ставить умови або перевибори, або закон, ну гаразд. Я думаю, що тут він підіграє красиво, і, зокрема, опозиційній платформі «За життя». Підемо ми на перевибори і побачимо результати, в тому числі голосувань за «Слуг народу», які так само, як і на місцевих виборах, просядуть дуже сильно. Тому, а в якому случае можуть состояться перевибори? Перевибори можуть відбутися тоді, коли, наприклад, не буде існувати, як в Конституції написано, коаліція. У нас коаліції вперше немає. У нас є монобільшість з ознаками, яка має форму коаліції. Якщо ж все ж таки в «Слуга народу» фракції або будуть виключені депутати, або не вийдуть з більшості і в монобільшості, відповідно голосів не буде набиратися на той чи інший законопроект, чи на уряд, відставку, чи на новий уряд. Це буде підставою формально для розпуску парламенту. Вы не поддерживаете законопроект президента Владимира Зеленского, который предполагает распуск Конституционного суда Украины. А как быть? Можно ли разрешить сегодняшний кризис каким-то способом, при этом не нарушая Конституцию Украины? У нас насправді теж, зокрема, в фракції йдуть дискусії про доцільність прийняття цього закону президентського. Проте, все ж таки, я особисто відношуся до тої частини, яка наполягає краще вже на прийнятті законопроекту, який пропонує спікер, пан Разумков, про відновлення наразі антикорупційного законодавства, реєстрацію законопроекту і вступу його дію після голосування в цілому. І таким чином ми фактично виграємо час на місяць-два для підготовки
правильної і вишліфованої, і вичитаної на всі юридичні конституційні моменти антикорупційного законопроектів. Це перше. І друге, сьогодні ми разом, мабуть, біля 300 депутатів підписали звернення до суддів Конституційного суду з проханням написати заяви і піти у відставку. Я вважаю, що такий би крок від суддів фактично би згладив повністю всю напругу і конфлікт і в суспільстві, і між трьома гілками влади, які відбулися за останні 2 дні. Но в ответ на то, что сегодня вот проукраинские силы парламента призвали судей КСУ уйти в отставку, глава КСУ сказал, что перезагрузка КСУ может привести к угрозам, связанным с территориальной целостности нашей страны. Это такая прямая угроза, правильно я понимаю? Ну, мова буде йти, звичайно, про призначення нових членів КСУ, питання часу, як воно буде функціонувати, наскільки втратить фактично свою надієздатність, а от час на відсутність роботи існування КСУ. Безперечно, є моменти, є нюанси про те, що в тому числі лишаються судді, які не голосували за це рішення, не підтримували. Тому думаю, що можна було б розглядати різні варіанти, але питання було б готовності. Наприклад, за частинами, щоб був відсутній кворум, так в самому КСУ. Тому було б бажання, рішення би точно знайшлося консенсусне. Якщо знайшлося це рішення і в різних фракцій, було б добре зібратися і з президентом, і по можливості намалювати схему виходу з цієї кризи усім сторонам і усім гілкам влади в Україні. Ваш коллега из фракции «Голоса» Ярослав Юрчишин предлагает свой законопроект, который предполагает увеличение количества кворума с 12 до 17, да, если я не ошибаюсь. Но это разве не блокирует работу Конституционного суда Украины? Блокує, але блокування не означає розпуск, тому таким чином ми принаймні... А яка різниця? Ну, різниця велика. Питання, чи люди є на своїх посадах, і не треба заміщувати на їхні вакансії, не потрібно витрачати час, поки зайде хтось інший. Але тим не менше, це дасть можливість допризначати суддів для того, щоб кворум був, до 18 осіб, взагалі, в принципі, до 18, до складу Конституційного суду, як це записано в Конституції, це перше. І друге, це би дало час унормувати і забрати всі колізії, зокрема в антикорупційне законодавство, і плюс знизити градус, який вже дуже високий і вуличний вже на сьогодні в суспільстві. Пане Тарасе, я вижу, что вы хотите добавить что-то или задать вопрос, возможно, народному депутату. Ні, я підключитися хочу до цього. Насправді, давайте зрозуміємо, криза як така створена навіть не Конституційним судом. Вони просто вирішили зробити певну корупційну дію, вивести самих себе. Я ж прочитав рішення цього Конституційного суду, де є мотиваційна частина, де чітко видно, вони пробують тільки себе, суддів, вивести з-під антикорупційного законодавства, яке є. На жаль, вони в результативній частині наробили трохи дурниць. Вони занадто нечітко виписали не виписали механізмів. Але річ в чому? Річ в тому, що криза створена насправді виконавчою владою і Офісом президента. Згадайте мені, коли було рішення про те, що указ про призначення Артема Ситника неконституційний, вже пару місяців назад. Чи відбулись того часу якісь дії? Ні. Чи пан Ситник є неконституційно на своєму місці? Ні, все в порядку, тому що є час, є потреба імплементувати подібні рішення. Давайте згадаємо, в чому був злочин, коли Янукович, отримавши рішення Конституційного суду, тоді поміняв Конституцію в 2010 році. Навіть не в рішенні Конституційного суду. Вони ніби сказали, було щось неконституційно по формі оформлено те ухвалення змін до Конституції. Але Янукович зробив точно те саме, що зараз робив Зеленський і що зробили певні урядовці. Вони терміново кинулися формально виконувати рішення, для якого потрібно було імплементацію. Сказано, що в тій формі, в якій є конкретна стаття Кримінального кодексу, вона порушує, на думку Конституційного суду, Конституцію. Я вважаю, що тут Конституційний суд зайнявся шахрайством. Я не згоден з цим рішенням, але вона є. Це означає, що Верховна Рада повинна взяти цю статтю і в розумні терміни допрацювати її, щоб ті застереження, по яких в мотиваційній частині виписано зауваження Конституційним судом, щоб принаймні на якийсь час їх звідти усунути. Чи це можна було зробити? Можна. Ну я наскільки розумію, зараз є Рахманіна від ЄС,
від Батьківщини і вже від Разумкова є законопроекти саме в цьому напрямку, спрямовані, як адаптувати, щоб ті норми Кримінального кодексу збереглися, щоб не зникли кримінальні справи і все інше. Замість того, є окремо, ви говорили тільки що про Юрчишина, на мій погляд, там відмінність від Зеленського дуже суттєва. Результат той самий. І той варіант заблокує роботу Конституційного суду, але у випадку Юрчишина це не буде злочином. Це є те, що може зробити Верховна Рада. Це не буде злочинною дією. Те, що пропонує Зеленський, чи пропонує одна зі «Слуг народу» депутатка, яка внесла законопроект, щоб припинити фінансування Конституційного суду, це є кримінальний злочин. І люди, які це підтримують, повинні зрозуміти, що вони стають злочинцями, заколотниками, учасниками антиконституційного заколоту. Пані Соломія, Я закінчую тільки. Да. От тому вся справа в тому, що насправді рішення дуже скандальне і дуже контроверсійне, а воно не вимагало від НАЗК негайно закрити доступ до реєстрів. Воно вимагало опрацювати, як реагувати на ті моменти, які суд вважає неконституційними. Все. Не було ничего іншого. Тому насправді... Но так или иначе, правильно ли я понимаю, что сейчас решением Конституционного суда Украины полностью аннулированы все дела, которые вел антикоррупционный суд? Я не бачу таких підстав, щоб вважати саме так. Тому що, насправді, якщо будуть закриті, ліквідовані, виведені з Кримінального кодексу ті кримінальні статті в повному обсязі, в такому випадку так всі справи будуть закриті. Суд визнав, що в цих редакціях ті статті не відповідають Конституції. Ще раз кажу, я не згоден з цією позицією суду, але він заявив таке. Він не сказав повністю, що ті статті мають бути ліквідовані. Він каже, що вони не можуть бути в такому вигляді. Це означає, що Верховна Рада має їх переопрацювати. Якщо вони зроблять так, як в мотиваційній частині написав Конституційний суд, що за цими статтями не можуть під них підпадати судді, представники судової гілки влади, мають припадати під закон про судоустрій, і ті, хто там визначається, в такому випадку це означає, що будуть закриті кримінальні справи тільки проти суддів. Насправді, більшого я з цього не бачу. Те, що зробило представництво від президента, кинувшись моментально використовувати цю ситуацію, а я чомусь думаю, що вони спровокували цю ситуацію. Пані Соломія, Мені здається, що це і є криза, яка виникла. Как вы считаете, в случае, если этот законопроект президента Владимира Зеленского, а он, как мы видим, занял очень жесткую сейчас позицию, попадет в зал парламента, «Слуги народа», по крайней мере, те народные депутаты и «Слуги народа», которые подключаются ко мне в эфир, говорят о том, что они готовы поддержать этот законопроект. Для этого нужно 226 голосов. В случае, если примут, что дальше? Что будет? Что это будет означать? По-перше, я вважаю, що не буде 226 голосів, і знаю протилежну інформацію про те, що цих голосів наразі немає. Але навіть якщо це відбудеться, я не бачу підстав, насправді, я навіть не уявляю, як буде Конституційний суд виконувати це рішення парламенту. І тут пан Тарас правий. Конституційний суд президент долив сам такого масла в вогонь, запропонувавши такий дикий вихід антиконституційної цієї ситуації. Тому тут повертаюсь до слів пана Сліденка, який коментував про те, що це замах на узурпацію влади і так далі. І це рішення буде незаконним. І я навіть не уявляю, якщо люди справді вийдуть ще й на вулицю, змушуючи суддів залишити приміщення і так далі, і скласти свої мандати. Що це може відбутися? Це просто буде хаос, переворот і все одно переконана в тому, що судді Конституційного суду не будуть виконувати рішення Верховної Ради. Мы понимаем же, да, с вами, что сейчас президент Зеленский находится в неком цугцванге, когда какое бы решение он ни принял, оно будет неправильным. С одной стороны, мы видим, что Конституционный суд Украины потерял легитимность в глазах народа. С другой стороны, сейчас президент Владимир Зеленский, в случае, если продолжит такую жесткую риторику, может открыть ящик Пандоры и создать такой небезопасный прецедент. И все, что это происходит, это просто манна небесная для Российской Федерации. Как это она все может использовать и чем это нам все грозит? Пане Тарас. На мій погляд, взагалі цугцванг війшов Володимир Зеленський не в цей момент з цим Конституційним судом. Він, мені здається, цим пробує просто захопити певні додаткові гілки влади, а в нього до цього є просто якась манія. Він йшов цугцванг, коли він не зрозумів загрози, яку для України несе коронавірус. Ми виявилися, по-моєму, єдиною країною в Європі, яка не компенсує збитки втрати громадян, але мільярдні, десятки мільярдів витрачаємо на якесь його так зване велике будівництво без тендерних процедур, тобто розкрадання коштів. І зараз, коли в нас вже нема куди класти хворих, от я сьогодні в магазині був, розказує продавщиця, що її родича не можуть покласти в лікарню, обдзвонили всі лікарні, їм сказали, буде хворіти вдома, незалежно від стану хвороби. От в цих ситуаціях, закінчую. Да, я просто, щоб не відклонятися від теми, да.
А що стосується Конституційного суду, в нього є одна мрія. Він хоче дістати кероване конституційне судочинство. Для нього є кілька речей, які дуже важливі. Одна річ для нього особисто. На сьогоднішній день українська конституція, законодавство не передбачає імунітет президента після закінчення його повноважень. Тобто, якщо він зробив злочини під час президентства, він за них буде відповідати після закінчення свого терміну. Він хоче добитися від рішення Конституційного суду, це йому цього рішення не дасть. Тому що воно суперечить Конституції, про те, що за дії, які зчинені були під час президентства, імунітет пожиттєвий. Така річ є в Чехії, він хоче це отримати для себе. Я це знаю середовище людей, які досить близькі до Офісу президента. І другий момент. Насправді, ми забуваємо, що Конституційний суд є гарантом другої частини Конституції – права і свободи громадян. Є завжди посягання на те, щоб ці права урізати. А Конституція це забороняє. І Конституційний суд завжди визначає будь-які зміни до Конституції, чи можна оскаржувати зміни до законодавства, якщо вони звужують права і свободи громадян. І кожна влада мріє отримати слухняний Конституційний суд, який дозволить їм відкрити ті дверці. Що стосується Росії, безумовно, Росія головний вигодонабувач. І тому провокація розігрувалася при участі, найактивнішій участі такої антиукраїнської, на мій погляд, фракції, як ОПЗЖ. Вони зіграли роль детонатора і вони зараз координують дії. На жаль, Зеленський пішов за їхнім сценарієм повністю. Зіграли на його фобіях, на його мріях, на його якихось там маніях. Пани Соломия, насколько, как вы думаете, вот все, что сейчас происходит, инспирировано РФ? Ви знаєте, після заяви ОПЗЖ, коли вони говорять про те, що вони ледь не вимагають перевиборів, після, я думаю, доволі яскравих їхніх перемог на місцевих виборах, дуже чітко лягає це все канву. Більше того, хочу нагадати, що в кінці жовтня місяця їхня Державна дума теж прийняла зміни в Конституцію, яка дає право президенту подавати і відкликати заяви, кандидатури в їхньому Конституційному суді. Тому для мене це очевидно, що іде якийсь крок в крок, і сценарій цілком очевидний, і зрозумілий, чому саме Російська Федерація веде. І дестабілізація – це завжди класична схема, по якій рухається Російська Федерація. Дуже дякую, а те, що президент буде мати справді, перепрошую, можливість призначати суддів, це квота президентської Верховної Ради, тут мені здається, що тут уже до ворожки не ходи, 12 членів, потенційно нових членів Конституційного суду, суддів, це буде квота, яка буде належати вулиці Банковій. Дуже дякую вам, пані Соломія. Соломія Бобровська, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Чохсаголнас. Пане Тарасе, ви хотіли щось додати? Так, я тільки одну фразу ще хочу нагадати. Закон і Конституція визначають, що судді Конституційного суду призначаються на один термін, 9 років без права перепризначення. Це означає 4 принципових суддів, які не перший раз відмовляють в посяганнях на Конституцію України. І тоді 1,5 роки назад, і ще кілька разів було, коли суд виносив або хотів винести сумнівні рішення, їм протистояли, вони не зможуть бути наново обрані до Конституційного суду. Зате ми не сумніваємося, що дуже слухняних людей будуть підбирати такі кадри, як, скажімо, Андрій Портнов. Я не здивуюся, якщо він раптом стане майбутнім членом Конституційного суду, якщо буде його повна перезагрузка. І подібні юристи. А демократичних туди не пропустять. Медведчуківські пройдуть і Портновські через подання від з'їзду суддів, а всі, хто підуть від Верховної Ради і від президента, це будуть люди, які будуть особисто віддані Володимиру Зеленському і, на жаль, можливо, будуть формуватися їх склад тим же самим Андрієм Портновим. Тому в мене дуже велике побажання до дуже патріотичної частини нашого населення, які так активно кинулися підтримати цю авантюру від Володимира Зеленського, задуматися, що вони роблять. Вони готують абсолютно гірший, набагато страшніший Конституційний суд від цього. Цей мав бути якимось чином поставлений на місце певним фактором тиску. Чи це буде законопроект Юрчишина про підвищення кворуму? Ще раз кажу, це тиск, але це не порушення закону, це не злочин. Чи це буде поставлено психологічним тиском і політичним тиском? Це можуть бути різні речі, але не можна приступати Конституцію і давати в руки Володимиру Зеленському механізм абсолютного контролю, 100% за рішенням Конституційного суду. Народный депутат Украины 7-8 созыва Леонид Ємець с нами сейчас на прямой связи. Пане Леониде, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Вот сейчас идет речь о том, что президент Владимир Зеленский планирует распустить своим законопроектом Конституционный суд Украины. Что думаете? Ну, тут думаю не я, насправді тут думають Конституції і закони України, які є обов'язковими до виконання усіма особами, включаючи президента і закінчуючи нас з вами. І, власне,
Конституційний суд тут припустився порушень закону, а саме декілька суддів розглядали відповідні питання в порушення статті 60 Закону про Конституційний суд, який передбачає, що оскільки в них був конфлікт інтересів, вони зобов'язані були взяти відвід. Вони цього не зробили і поставили під сумнівність власне рішення. Але з іншої сторони, і президент, згідно Конституції, не має права вносити на парламент пропозиції щодо розпуску Конституційного суду, а парламент не має права такий суд розпускати, як би нам або президенту, або парламенту цього не хотілося. Просто якщо ми живемо в країні, де закони щось значать і обов'язкові до виконання, тоді треба шукати інший шлях, наприклад, запропонований спікером Разумковим або іншими депутатами парламенту. Або ж, якщо ми погоджуємося з тим, що закони в Україні не обов'язкові для виконання, ну тоді нехай кожен сподівається на власну силу, власну зброю, власних сусідів, бо тоді вже право сильного починає працювати. Но ведь законопроекты, которые предлагают Разумков и Юрчишин, они же не решают корень проблемы. Я боюсь, що корінь проблеми треба було вирішувати тоді, коли Верховна Рада цього скликання не призначила 3 суддів Конституційного суду. Власне, просто якщо подивитися щодо тих суддів, які не голосували за це рішення, це 3 суддів, здається, призначених ще Порошенко, 1 суддя призначений за квотою Верховної Ради від Народного фронту. Власне, це їх 4. Але якби Верховна Рада із її суддів зараз призначили достойних людей, то їх би там було вже 7 або 8 осіб, і цього було б достатньо для того, щоб не пропустити це гидотне рішення. Але, як ми всі розуміємо, це вже питання, яке неможливо виправити, можна лише встановити, хто за це має нести відповідальність. А щодо самого рішення Конституційного суду, то єдиний правовий шлях, він більш довгий, але такий, який потім не дасть можливості власне, тим же корупціонерам отримати рішення в Європейському суді з прав людини. Це шлях, де правоохоронці мають встановити, що особи, судді, які приймали рішення з конфліктом інтересів, відповідно, діяли з власних інтересів, з злочинною метою, і тоді це буде підставою для того, щоб визнати таке рішення, що це не було рішення Конституційного суду або злочин у вигляді змови цих суддів. Це єдиний правовий шлях. Всі інші шляхи, вони, можливо, красиво виглядають, але корупціонер просто піде до Європейського суду з прав людини, покаже українську конституцію, покаже, де президент Зеленський її порушив, і виграє суд на свою користь. Дуже дякую вам, пане Леоніде. Леонід Ємець, народний депутат України 7 та 8 скликання, був з нами на прямому зв'язку телефоном. А я предлагаю, пане Тарасе, перейти к следующей теме, учитывая, что к нам присоединяется Дмитрий Снегирев, военный эксперт. Пане Дмитрию, вітаю вас. Добрый вечер. Доброго вечера. Министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Алексей Резников назвал 2 пути возврата украинского Донбасса. Оккупированные территории придется либо ампутировать, либо лечить, сказал Резников. Подробнее давайте послушаем его. Нам головне не взяти його назад, як онкопухлину, з якою ми не знаємо, що робити. Але ми розуміємо, що у нас є 2 варіанти. Це хворі території, ментально в тому числі. Є варіант резекції повної, ампутації або лікувати. Я за терапію і повне відновлення нашого організму. Ну что ж, как вы считаете, учитывая вот ту информацию, которая у нас есть, у нас уже, как вы видите, есть понимание стратегии, мы будем либо лечить, либо ампутировать? Пане Дмитрію. Пані Юль, знов-таки немає стратегії. Тут запропонували або лікувати, або оперувати. Якщо лікувати, то назвіть, будь ласка, медичний шлях, власне. Тобто, хоча б протокол лікування у вигляді плану дій. Цього не прозвучало. Це знов загальні фрази. Або ми так робимо, або ми так не робимо.
Разом з тим, тут є позитив в тому, що нарешті речі названі своїми іменами, що ми можемо отримати ракову пухлину в здоровий організм України. Це, власне, на 7-му році війни у можновладців все ж таки з'явилося розуміння того, що Донбас все ж таки ментально чужий Україні. І відповідно, якщо не проводити якихось термінових дій щодо українізації цього регіону, ми відповідно отримуємо ту саму пухлину, яка, власне, буде поїдати весь здоровий організм України. І ви знаєте, по великому рахунку, мені не сподобалося те, що вже почали, скажімо так, вибачатися за Резнікова представники ТРК, що начебто він не те мав на увазі. Ви знаєте, ну, по великому рахунку, якщо ми не будемо називати речі своїми іменами, а будемо завжди говорити цукор, у нас в роті не стане солодко. Але з іншого боку, Юльсум, ну ми 7 років з вами вже в передачі виходимо, і вимагаємо від можновладців назвати поетапні кроки. Кравчук вже заявив про те, що, власне, розробляється план поэтапных кроків. Да. За тиждень він має бути запропонований. А у нас есть его цитаты, пане Дмитрию, вот чтобы наши зрители понимали, о чем идет речь, давайте вместе послушаем Леонида Кравчука. Виникло вже нове питання у наших опонентів. В Росії, зокрема, що потрібно знайти нові підходи і, як вони сказали, прийняти і розглянути рішення про нову систему або нові кроки, нову покрокову карту, як змінювати ситуацію на протязі багатьох років вперед. Ми підготуємо своє бачення, свій план дій. Взяли для цього тиждень часу. Підготуємо план дій, в якому вибудуємо такі наші дії, кроки, рішення, необхідні для того, щоб досягти миру на Донбасі. Наш модератор від ОБСЄ пані Грау погодилася. Это может быть тем планом «Б», который нам обещали? Ні, не може. План Б передбачає, власне, радикальні кроки. Тобто те, що нам говорили, у разі, якщо Росія не погоджується на мирний шлях врегулювання ситуації за українським сценарієм, то, відповідно, будуть радикальні кроки з боку України. А це передбачало так званий варіант «стіна до побачення». Тобто повна економічна блокада окупованих територій і історична перспектива їх звільнення. Натомість в заяві Резнікова цього не прозвучало. Він натякає на можливість хірургічного втручання щодо видалення ракової пухлини. Але це не можна вважати планом Б. Ви знаєте, і холодним душем стала сьогоднішня заява, наприклад, представниці Німеччини про те, що Україна не може сподіватися на Будапештський меморандум, на який постійно натякають українські політики як єдиний, начебто, шлях збереження суверенітету України. Нам чітко заявили, він не є міждержавним договором. Себто будь-які посилання на західних партнерів як гарантів нашої територіальної цілісності, вони не витримують критики. Нам пропонують створити, власне, свою українську, ну, скажімо так, пропозицію щодо врегулювання ситуації. Її немає, Юльсум. Я вже втомився говорити. Ви пам'ятаєте наш останній ефір з паном Гармашем? Коли, власне, прозвучало, я йому запропонував пропозиції, слушні пропозиції, натомість реакція пана Гармаша мене здивувала. Про це не можна говорити в прямому етері. Вибачте, якщо ви не можете слухати і ви не можете взагалі відпрацювати якийсь алгоритм дій, то, власне, в прямому етері єдина можливість донести це бачення. В чому воно полягає, Юльсум? Нас постійно намагаються вловити на тому, що ми міняємо покроковість, власне, підписаних Мінських угод. Себто, спочатку контроль над кордоном, потім вибори. Хоча в Мінських угодах запропоновано і записано, і підписано Україною зовсім інший характер. Вот я и хотела спросить, а где в Минских соглашениях положение, где сначала нужно выполнять безпекову частину, а потім політичну? Звичайно. Звичайно. На цьому, власне, це постійно і закидають Україні. Якщо, власне, ви вже підписали Мінські домовленості, де стоїть проведення виборів, але там є, я ще раз підкреслю, спеціально для пана Гармаша, для пана Арестовича,
Але там є чітко прописаний алгоритм дій. Ці вибори можливі за участі безпосереднього контролю з боку ОБСЄ. Оце і має бути тою, скажімо, рятівною паличкою, чи, скажімо, я не знаю, там, можливості для дипломатичних демаршів з боку України. ОБСЄ – це більше 60 країн. Це колективне рішення. Відповідно, якщо хоча б одна країна проголосувала, що вибори на Донбасі не є дійсними, вони не вважаються такими, що відбулися. Пане Тарас. Відповідно, да, прошу. Да, давайте дадим слово пану Тарасу. Я вижу, что он хочет добавить. Так, я вас тільки додати і підтримати багато того, що каже пан Дмитро, і я не буду повторювати більшість тез, якими я погоджуюся абсолютно 100%, буквально тезисно таке. Перше, те, що сказав пан Резніков, він нічого не сказав. Тут я згоден, просто нічого. Позиція про те, що ми взагалі відкидаємо Донбас, і ми його не знаємо, не хочемо знати, вона вмерла разом з відходом з політичної арени такої партії, як «Самопоміч» Андрія Садового. Більше ніхто не ставив цього питання на порядок денний. Так званий план «Б», він не є рятівним, коли ми ставимо там стіну, тому що Росія буде серед неї лізти, і перти, і воювати, і вбивати, і обстрілювати. Тому це не є порятунок. Але план «Б» може мати якийсь варіант на далеке майбутнє, просто як запасний. Що стосується тих всіх заяв, які сьогодні відбулися, останнім часом відбулися. Так само ж і в Кравчука, там немає ніякого пояснення, що він збирається вкладати в цей план. Нічого нема. Ми маємо дати відповідь для себе самих дуже конкретну, яка в нас фактично між рядками проглядалася, а після обрання Володимира Зеленського вона якось розбилася. Це є питання. Ми готові повернути Донбас і умовний, який ми надіємося, але не гарантія, що він буде, мир на будь-яких умовах. Чи ми готові почекати, потерпіти, але добитися, доки прийнятні для нас умови будуть прийняті тою стороною. В силу якихось об'єктивних обставин, як, скажімо, смерть Путіна, в силу суб'єктивних обставин, як проблема для Росії, міжнародних санкцій і тому подібне, чи там бунту російських еліт, всякі можуть бути обставини. Я вважаю, що оце розмиття, що ми повернемо, там він це говорить про мир, але миру я не бачу, щоб це приносило, але ті слова Зеленського, вони дали надію Путіну, що ми будемо готові піти на дуже великі поступки за те, що він верне нам Донбас і перестане стріляти. Згадаємо, знаєте, Володимир Зеленський був чесний один раз в своїй промові під час інавгурації. Він сказав, що я готовий за мир на Донбасі, фактично можемо читати повернення Донбасу, заплатити будь-яку ціну, крім одного пункту – відмови від території. Тобто він підтвердив, що він формально ніколи не скаже, що Крим російський. Він цього не скаже, а він не може цього сказати. Це, в принципі, це вже державна зрада абсолютна. Але все інше він готовий. І це дало розуміння Путіну, що в нас починається спішка. Раніше ми казали, добре, ми ще рік потерпимо. Ми 2 потерпимо. Ми будемо захищатися, але ми не підемо на будь-які умови. А зараз Путіна зрозуміло, що можна диктувати нові умови, тому що є ця готовність. І тому основне, ми маємо для себе дати одну відповідь дуже конкретно. Нам дуже горить, ми зараз хочемо вернути і за будь-яку ціну, яку нам Путін продиктує, чи ми готові терпіти, як Ізраїль терпів, як багато інших країн витерпіли, але вистояли свою позицію. Оце є те питання, на яке має бути дана відповідь і паном Резніковим, і паном Кравчуком, і нарешті Володимиром Зеленським. І дуже коротко, одна фраза по заяві Меркель, це дуже погана фраза, дуже симптоматична, недобра, тому що в ній засвітився факт, що українська сторона занадто багато розказувала про прямі переговори, як з Путіним хочуть говорити переговори, прямі все. І вони давно хочуть зіскочити з ролі посередників. Це дуже незручна роль. І зараз українська сторона їм дала цю подачу, і Меркель вміло перехопила цей пас. Це дуже загрозова штука, і нам треба їм дуже зараз активно нагадувати про їхню посередницьку функцію, тому що вони зараз можуть втекти. А Росія Зеленського додусить, можете не сумніватися. Я, чтобы не дезинформировать зрителей, это заявила не Ангела Меркель, а посол ФРГ в Украине относительно Будапештского меморандума. Да, важный пункт. В Німеччині дуже дисциплінована дипломатія. Посол Німеччини, як правило, не дозволяє собі робити заяв, які не узгоджені в вищому керівництві. Навіть коли було кілька дуже нехороших позицій німецького посольства в Україні, правда, це кілька років назад, більше вже, років 7-8 назад такі речі були, потім дізнавалися ми, що підтверджував позицію посла хтось із Офісу канцлера або з Міністерства закордонних справ Німеччини. Пане Дмитрию, по факту мы же понимаем, что ключ от разблокировки Минского процесса, который сейчас находится в стагнации,
он у Российской Федерации, у руководства России. Вот как вы считаете, у Путина вообще есть сейчас желание какое-то сдвигать ситуацию с мертвой точки, о чем-то договариваться? Мы видим сейчас вот сегодня уже выборы в Соединенных Штатах Америки, продолжаются протесты в Беларуси, обострение вокруг Нагорного Карабаха, очень много различных процессов, в которые вовлечена сегодня Россия. Ви знаєте, я би не став прив'язувати врегулювання ситуації на сході України і, власне, повернення анексованого Криму до результатів виборів в Сполучених Штатах Америки. Ви пам'ятаєте ще часи попередніх? Не только ситуация в США, а в целом все то, что происходит сегодня. Але ні, я просто відповім, пані Гільсу. Пам'ятаєте, ми всі чекали, що наразі прийде Трамп, і він буде більш рішучий по відношенню до Росії. 4 роки минуло, але окуповані райони Донбасу залишилися окупованими, так само, як і нам не повернули анексований Крим. То же самое было с Макроном, помните, во время выборов? Абсолютно точно. Тому нам не варто сподіватися на зміни в зовнішньому векторі, що від зміни там чи то результатів виборів чи Франції, чи Німеччини, чи Сполучених Штатів, якимось дивним чином Росія зголоситься і на наші пропозиції поверне мирним шляхом захоплені 7% української території. Ні, це відверта дурні. Ми фактично залишаємося сам на сам з Російською Федерацією. Тут я абсолютно згоден з паном Тарасом в тому плані, що, власне, ми маємо чітко заявити Росії, ми готові терпіти ще рік, 2, 3, десятиліття, але повернення території може відбутися виключно на українських умовах. Те, що відбувається з Росією, Росія фактично протискає свій план врегулювання. Вона дійсно побачила слабину, на жаль, президента України Зеленського і, відповідно, намагається наразі грати на невиконання передвиборчих обіцянок останнього. Себто фактично заганяє його фактично в ті самі рамки, в яких і був екс-президент Порошенко, якому закидають на виконання обіцянок щодо закінчення АТО. Це дуже хибна практика. Зеленський має це зрозуміти. 1,5 року вже при владі, відповідно, вийти і заявити, що наразі немає дипломатичних шляхів повернення тих територій без втрати суверенітету. Я ще раз підкреслюю, якщо відбудеться повернення тих територій на умовах Москви, це не є відновлення державного суверенітету України. Тим більше, що повернення буде стосуватися виключно окупованих районів Луганської і Донецької області, а не анексованого Криму. Тобто, без анексованого Криму говорити про те, що ми відновили державний суверенітет, це відверта дурня. Це крапка. Без анексованого Криму немає взагалі лунати фраз про закінчення війни. Як тільки буде звільнений, анексований Крим, тоді ми можемо говорити, що військове протистояння між Україною і Росією, воно закінчилося. А до тих пір ми знаходимося в стані перманентної війни. Тому і треба готуватися українцям до відповідного сценарію. Пане Дмитро, вот у нас буквально 1,5 минутки. Понятно, Украина придерживается политико-дипломатического пути возвращения своих территорий. Но вот глядя сегодня на ситуацию, которая складывается вокруг Нагорного Карабаха, по которому также были минские переговоры, вот их опыт показывает, что переговоры хоть и хорошо, неэффективно. Вот в данном случае не нужно ли нам рассматривать военный сценарий возвращения своих территорий? Пані Гільсо, мати його постійно на увазі. Я пояснюю, досвід Азербайджану наочно показав, що власне розбудова власних збройних сил є гарантом повернення окупованих територій. Це крапка. Азербайджан врахував досвід війни 94-го року, коли були втрачені території, відповідно всі свої зусилля, відповідно фінансові, матеріальні резерви були кинуті саме на розбудову збройних сил і переоснащення армії. Наразі армія Азербайджану оснащена краще, ніж армія Вірменії, і ми маємо те, що маємо. Ми маємо, власне, військові успіхи саме Збройних сил Азербайджану. І відповідну риторику президента Азербайджану Алієва, який говорить про те, що час дипломатичних перемовин минув. І це не зважаючи знов-таки на зовнішній фактор у вигляді присутності російських військ в Вірменії. Мається
мається на увазі база в Гюмрі. Позиція Росії досить передбачувана. Вони не готові йти на відверте військове протистояння з Туреччиною, і тому заявляють про те, що будуть втручатися в конфлікт лише в разі, якщо буде безпосередня загроза їхньому стратегічному партнеру Вірменії. Мається на увазі вторгнення Збройних сил Азербайджану безпосередньо на території цієї країни. Зрозуміло. Оце і є позитивний досвід військового шляху повернення окупованих територій. Дуже дякую. Дмитро Снагирьов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Чохсаголнас. Пане Тарасе, вот мы раз уж перешли на тему Нагорного Карабаха, я бы хотела продолжить. Вот что нам сегодня опыт Нагорного Карабаха показывает? Какой вывод мы должны для себя извлечь? Бути готовими. Перше, не йти на політичні поступки, які можуть знецінити наше право на свій суверенітет над своїми територіями. Ніколи не розмінювати Крим, скажімо, на будь-які поступки по Донбасу, навіть в формах, які є хоча б частковою легітимізацією, визнанням законності анексії. Та ж сама вода в Крим, ті ж самі якісь переговорні домовленості і тому подібне. На цьому стояти. Азербайджан так зробив. Він ніколи ніде не визнав законності окупації його території. Все, це є пункт перший. Пункт другий. Вивчати добре і формувати під свої потреби зовнішню геополітичну ситуацію. Азербайджан весь час наполягав на тому, що це незаконне захоплення, що там відбувся геноцид азербайджанського народу. Просто можна подивитися на кількість населення території тільки в невеличкого Нагорного Карабаху, Нагорного Карабахської, і нинішнього населення всієї території, яка в 1,5 рази більше за Нагорний Карабах, і побачити, скільки людей покинули цю територію, або були вбиті, тоді, коли Вірменія захоплювала Нагорний Карабах. І стане зрозуміло, що це був геноцид. І Азербайджан на цьому наполягав дуже жорстко весь час і стояв. Він формував фактично під себе політичне підґрунтя і основне – вичекати, зорієнтуватися і не пропустити той момент, коли насправді можливість військового результату, військового розв'язки буде можлива. Насправді я хочу сказати, Україна забиратиме Донбас і Крим внаслідок цілого ряду політичних обставин, політичних домовленостей, але туди війдуть не дипломати першими, не урядовці. Туди зайде українська армія на танках. Вона буде встановлювати, а не хтось там, не якісь урядовці, встановлювати українські прапори. Українська армія буде локалізувати якісь там можливість спалахи спротиву з того боку. Ми будемо вертати всі території 100% військовим шляхом. Але ми їх будемо вертати тоді, коли буде нейтралізований фактор російської армії. Ми можемо захищатися від російської армії, але вступити в пряму наступальну операцію проти всієї російської армії ми, на жаль, не готові, хоч би тому, що це ядерна країна. Азербайджан поступив точно так само. Коли Росія виявилася слабкою, заляканою, коли Путін стероризований Ердоганом, коли вони зрозуміли, що російські війська не ринуться на Азербайджан з Дагестану, звідкись там на Баку, вони пішли танками, вони пішли зброєю в Нагорний Карабах. Дякую. І українська сторона має готуватися до цього шляху. Чохсаголнас, дякую. Тарас Чорновіл, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Тешекурлір. Минобороны Азербайджана сообщила об уничтожении снайперской группы ВС Армении. Группа была уничтожена в результате ударов подразделений армии Азербайджана, нанесенных по оборонительному участку, сообщается в Минобороны Азербайджана. Сегодня Генеральная прокуратура Азербайджана обновила данные о числе погибших и пострадавших мирных жителей. По данным ведомства, в ходе боевых действий погиб 91 человек, 405 ранены, повреждены 2488 частных домов. Армия обороны непризнанной Нагорно-Карабахской республики сегодня также заявила, что пресекла утром попытку наступления азербайджанских сил на южном направлении. Президент Азербайджана Ильхам Алиев же вчера вечером заявил о взятии под контроль вооруженных сил страны 7 сел в Джибраильском, Зенгеланском и Губадлинском районах в Карабахе. Я его процитирую. Доблестно-азербайджанская армия звільнила від окупації села Чарпан, Хаджи Сахлы, Гоша, Булах, Джибраильский район, села Дере-Гелатах, Биогелатах, Зангеланский район, села Уракан, Мурхандлы, Миланлы, Губадлинского района. Также он сказал, что пусть живет Азербайджан, азербайджанская армия, Карабах – это Азербайджан, заявил Ильхам Алиев. С нами сейчас на прямой связи Дмитро Левусь, эксперт-международник. Давайте подключим к нашей беседе. Пане Дмитро, вітаю вас.
Да, доброго вечера всем. Доброго вечера. Ну, вы следите за событиями в Нагорном Карабахе. Вот с какой интенсивностью сегодня продолжаются боевые действия? И можно ли говорить о том, что азербайджанская армия уже продвигается к стратегически значимому месту Лачин и в ближайшей перспективе может его освободить? Ну, в принципі, я думаю, що тут зараз склалася певна, так як кажуть військові, оперативна пауза. Наразі, тобто, ну, вона в принципі обґрунтована і зрозуміло, чому це відбувається. Тобто до Лачина залишилось близько там 12 за одним. Ну, ми ж теж не можемо знати все, оскільки ця операція азербайджанського війська, вона відрізняється ще і таким дуже гарним інформаційним маскуванням. З одного боку, ми чуємо інформацію про успіхи, ми чуємо інформацію от на конкретні назви конкретних селищ. І, до речі, в плані психологічному це дуже вірно, оскільки ну, різні оцінки, звичайно, є, скільки людей тоді було звідти з тих територій вимушені були піти, з цих семи районів, які навколо колишньої Нагорно-Карабахської автономної області. Ну, це ну, однозначно, це не менше 700 тисяч, да, оцінка є до 1 мільйона. То, звичайно, люди пізнають, де зараз відбуваються бої, де, можливо, вже їхні домівки вже визволені. Тим більше, що насправді більшість цих селищ, вони стояли і покинутими. Але так, я думаю, що зараз якраз от, незважаючи на ту певну оперативну паузу, про яку йшла мова, все ж таки можна говорити про те, що ну, ми бачимо там навіть по тих картах і по тих цих заявах, які є, що так, що бої йдуть вже безпосередньо близько до, ну, і до Лачинського коридору, і до міста Шуша. Головне, да, тобто це пануючі висоти безпосередньо від близько Степанакерта або Ханкінди. І тому я думаю, що ну, назріває момент або проведення переговорів з нових позицій, або дійсно нової військової операції, нового наступу саме з боку азербайджанської армії. Мы видим, как премьер-министр Армении Никол Пашинян обращается за помощью к Российской Федерации, ссылаясь на договоренность ОДКБ. Как вы считаете, может ли на каком-то этапе вмешаться в конфликт Российская Федерация? Ну, Російська Федерація безпосередньо, скоріш за все, втручатися не буде. Тут, до речі, і вірно було б тут і порівняти наші позиції. Да? Тут є позиція української сторони. Якщо от продовжувати тему попередню, яка у вас була, так що так, дійсно, Азербайджан з самого початку, незважаючи на оцю втрату території, яка була 26 років і ніколи не визнавав її за будь-яких умов, да, і завжди вважав це окупованими, так само і Україна має вчиняти щодо Криму і щодо Донбасу, тобто ніяких компромісів не припускати. І той момент, що Україна також правильно, вірно зробила, що і в особі президента, і в особі Міністерства закордонних справ визнає оце територіальну цілісність Азербайджану, але при цьому не будучи там рівно віддаленою. Хоча ми бачимо тут знову ж таки, що російська сторона намагається втягнути і Україну. Да? От відомий вчорашній лист одного із там режисерів вірменського походження, який звернувся, як знайомий, звернувся до так по-хамськи до Зеленського і намагався щось йому довести. Зеленський дав свій відповідь. Так, і Зеленський, до речі, да, він, ну, тут є питання, чи варто відповідати, чи ні. Ну, хоча насправді, як на мене, то було дійсно гідна відповідь, да, в цьому плані, що людина, яка втратила за великим рахунком свою етнічність, своє коріння, починає навчати і ще говорить, що там Крим наш, то, звісно, йому була дана така відповідь. Тож, так от, якраз з приводу того, що відбувається, я думаю, що ми найближчим часом побачимо, що
Москва, вона намагатиметься там ще якісь там зробити. Але важелі впливу вона реально втрачає. Так, вона вже вимушена була говорити про те, що застосує силу тільки тоді, коли відбудеться безпосередній напад на Вірменію, чим вже відволікає від себе вірменське населення. Да? Тобто от просто подивитися навіть кадри, які знімає там телеканал «Дождь», наприклад, в тому самому Степанакерті. «Ах, Путін, он должен нам помочь». Або там архиепископ Вірменської апостольської церкви починає говорити: «Москва може примінити силу, може принудити к миру, як це вона зробила в Сирії, як це вона зробила в Криму». Тобто ми бачимо те, що там за оця російська пропаганда і оцей те, що Вірменія та Нагорний Карабах за цей період вони просто зробили так, що у людей немає відповідної картини світу, які зараз вони просто вони не змогли навіть скористатися цією ситуацією, яка була от після війни 94-го року, і в той період з позиції, коли вони мали 7 районів, іти на компроміси і домовлятися. Це теж, до речі, дуже такий важливий урок. Але Москва, вона, по-перше, вона не хоче випускати Вірменію, і, по-друге, Москва, але вона вже не може багато чого і зробити. Вона би рада была. У нас, да, не так много времени, но у меня есть еще несколько вопросов, которые я хочу успеть задать. Вот каким вы видите геополитическое развитие ситуации, расстановку сил в регионе после урегулирования конфликта в Нагорном Карабахе, вот учитывая те контрнаступательные темпы, которые сегодня мы видим со стороны Азербайджана? Однозначно ми бачимо, що вже зросла роль Туреччини, це ми вже її побачили. Ми бачимо, що крім цього, тут не варто все перебільшувати і переводити на зростання ролі Туреччини. Ми бачимо, що виріс новий регіональний лідер – це Азербайджан. І ми, тобто, в регіоні те, що ми побачили, і що далі буде тільки поглиблюватися, це зменшення впливу Російської Федерації, яка буде намагатися використати там ці наявні у неї важелі впливу для того, аби там якось закріпитися, якось впливати, бліфувати, да? Тобто намагатися посварити сусідні країни. Але тут треба виходити саме Україні, тепер треба виходити саме із цього. Саме із того, що Москва не все вирішує. І я думаю, що в цьому зв'язку якраз контакт і той напрацьований в результаті роботи дипломатичного корпусу, в результаті візиту президентського, зв'язки з Туреччиною, вони виправдовують себе. Сегодня в США проходит основной день голосования на президентских выборах. За главный государственный пост борется действующий президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп от представитель республиканской партии, кандидат от демократической партии, экс-вице-президент Джозеф Байден. На пост вице-премьера Америки от демократов претендует сенатор от штата Калифорния Камала Харрис, а от республиканцев действующий вице-президент Майк Пенс. Основное голосование началось сразу после полуночи. Сегодня с открытием избирательных участков в 2 городах на северо-востоке штата Нью-Гэмпшир на границе Соединенных Штатов и Канады. Пане Дмитро, вот еще сохраняется для вас некая интрига или уже все понятно, хто стане президентом США? Для мене однозначно зберігається, хоча, ви знаєте, я подивився щойно в своєму Фейсбуці, в мене трохи здивувався чомусь таке враження, що багато людей і структур почали вважати, що переможе Трамп. Це саме в своїй стрічці, да, я помітив таке. До речі, дуже цікаво. Не можу пояснити. Да. Є прогнози і за Байдена, але для мене це загадка. Я не знаю, тому що, мабуть, таких виборів не було. Знаєте, цікавий момент. Минулого разу, в принципі, перемога Трампа, вона ж теж була не надто очікуваною. І тоді мої знайомі американці, вони, або, скажімо так, американці в першому поколінні,
покоління, які там живуть, вихідці з різних країн, вони говорили, що соціологія також помилилася через те, що є таке поняття, як overflying America. Америка, от перелітаємо, да, там Америка, над якою перелітає літак. Тобто є, ми дійсно, якщо по кінематографу, по всьому, ми знаємо там східне узбережжя, західне узбережжя, тобто там з одного боку Лос-Анджелес, з іншого боку Нью-Йорк, а в цьому самому є глибинка, да, яка якраз все і вирішує. От тут, тому я думаю, що деякі речі можуть бути несподіваними, тим більше, що незважаючи ні на що, саме виборці Трампа, наприклад, теж вони об'єднуються через те, що побоюються безпорядків, до цих безладів, які відбуваються, які ми всі бачили, і тут знову ж таки є побоювання, що через це і там традиційні американські свободи можуть бути там скасовані, якщо переможе там Байден. Тому я би однозначно не став говорити, і у мене немає такого прогнозу. Вот буквально у нас минутка до завершения нашего эфира. А вот что для нас, для Украины, имеет ли для нас значение, кто станет президентом Соединенных Штатов Америки, Дональд Трамп или Жозеф Байден? Изменится ли для нас что-то, как думаете? Стоит ли нам вообще на это ориентироваться? От я гадаю, що за великим рахунком не варто тут дійсно там розраховувати на хто для нас краще, хто не краще. Є необхідність в двохпартійній підтримці, тобто і в підтримці саме Америки, тобто саме Сполучених Штатів Америки, як і її інституції. І, в принципі, за великим рахунком, воно зараз зберігається. Тобто ми бачимо, що є 14 жовтня була відповідна заява Байдена, який написав про те, що як він буде підтримувати Україну. А безпосередньо на других дебатах, от Байден перед цими дебатами він написав, а Трамп безпосередньо на дебатах розповів про те, як він уже підтримує Україну. І Україна, до речі, не звучала в негативному контексті. Тобто ні в одного, ні в другого. І це позитивний знак. Більше того, той проросійський діяч на прізвище Деркач, Андрій Деркач, який народний депутат України, він був перед цим уже названий американськими відповідними органами проросійськими агентами. Він сприймається так само там. Тобто навіть от звинувачення, які під час цього ефіру, не ефіру, а от цих дебатів прозвучали з боку Трампа Байдену, що ти брав гроші від всіх, там і Україна перерахована, воно було не в тому контексті, що от Україна та країна, яка всіх там примушує там бути корупціонерами, там воно так доволі нейтрально прозвучало. Тож, в принципі, успіх, поки що от можна констатувати, успіх української дипломатії, успіх президентської гілки, тобто утримана це є підстави вважати, що ця інституційна підтримка і двопартійна, вона продовжиться. Дуже дякую вам, пане Дмитро. Дмитро Левось, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я с вами прощаюсь ненадолго. Мы прерываемся всего лишь на 5 минут, а далее мы продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Корушкенчи, Аркадьевич.